Привіт! Я доктор Олена Березовська, і сьогодні я хочу звернути вашу увагу на тему, яка стосується кожної жінки у певний період її життя – менопаузу. Хоча це природний етап, менопауза часто неправильно сприймається і оточена суперечливими думками, особливо коли мова йде про методи лікування. Протягом багатьох років гормональна терапія викликала дискусії щодо безпеки, ефективності та довгострокових наслідків для здоров'я. Однак останні дослідження та досягнення допомагають нам відокремити міфи від фактів, і ми маємо нові рішення для покращення якості життя жінок у цей період. Давайте розглянемо найновішу інформацію, спростуємо поширені хибні уявлення та обговоримо, що чекає нас у майбутньому у сфері ефективного контролю менопаузи. Однією з найбільш обговорюваних тем у контексті менопаузи є гормональна терапія – ГТ. Термін «гормонозамісна терапія» – ГЗТ поступово замінюється на менопаузальну гормональну терапію – МГТ у медичній літературі та клінічній практиці. Ця зміна відображає більш точне розуміння мети терапії. Замість відновлення рівня гормонів до передменопаузальних показників, МГТ спрямована на контроль симптомів менопаузи та підтримку здоров'я під час цього життєвого етапу, шляхом додаткового введення гормонів для зменшення наслідків їх природного зниження. Протягом десятиліть МГТ була стандартним підходом до полегшення симптомів менопаузи, таких як припливи, нічна пітливість і вагінальна сухість. Однак публікація дослідження Women's Health Initiative (WHI) у 2002 році значно змінила громадське сприйняття гормонів. Це дослідження вказало на зв'язок між МГТ та підвищеним ризиком розвитку раку молочної залози, серцево-судинних захворювань і інсультів, через що багато жінок та лікарів повністю відмовилися від її застосування. Подальший аналіз даних ВХІ показав більш складну картину, виявивши, що ризики залежать від віку жінки, часу початку МГТ та типу гормонів, які використовуються. Наприклад, початок прийому МГТ протягом 10 років після настання менопаузи або до 60 років може забезпечити користь для серцево-судинної системи, а не шкоду. Незважаючи на ці висновки, страх, викликаний початковим дослідженням, досі впливає на рішення, підкреслюючи необхідність кращої комунікації та освіти щодо безпеки сучасної МГТ. Використання біоідентичних гормонів також стало спірним питанням. Рекламовані як натуральна альтернатива традиційній менопаузальній гормональній терапії МГТ, біоідентичні гормони здобули популярність особливо через аптечні лабораторії, що займаються виготовленням ліків на замовлення. Хоча прихильники стверджують, що ці гормони більш точно відповідають природному рівню гормонів у жінки, критики наголошують на тому, що біоідентичні гормони, виготовлені на замовлення, часто не регулюються, а їх дозування та якість не стандартизовані. Постійні дослідження намагаються визначити, чи є біоідентичні гормони більш безпечними або ефективними порівняно із затвердженими FDA варіантами МГТ. До того часу, поки не буде отримано переконливих доказів, відсутність надійної інформації залишається суттєвою перешкодою для їх широкого використання в медичній спільноті. Негормональні методи лікування менопаузи стали альтернативою для жінок, які не можуть або не бажають використовувати МГТ. Такі варіанти, як селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну SSRI та серотонін-норепінефрину SNRI, дедалі частіше призначають для управління припливами та змінами настрою. Альтернативні методи, включаючи фітоестрогени, чорний кохош і акупунктуру, також привертають увагу. Потрібно зрозуміти, що термін фітоестрогени може вводити в оману. Ці сполуки не є естрогенами в прямому сенсі, як людські гормони. Вони не синтезуються в організмі людини і не виконують функції ендогенних естрогенів. Механізм їхньої дії опосередкований. Ці сполуки можуть частково зв'язуватися з рецепторами естрогену ЕР-альфа та ЕР-бета, викликаючи слабкі ефекти, що залежать від концентрації та середовища.
Дія фітоестрогенів набагато слабша. Вони мають тисячі разів меншу активність порівняно з естрогенами, які виробляє організм жінки. Тому правильніше було б називати їх не рослинними естрогенами, а, наприклад, естрогеноподібними сполуками або фітохімічними модуляторами естрогенних рецепторів, щоб уникати плутанини. Однак доказова база щодо цих альтернатив значно варіюється. У той час, як деякі дослідження свідчать про їхню користь, інші вказують на обмежену або непослідовну ефективність. Ця відсутність консенсусу ускладнює надання чітких рекомендацій жінкам, які шукають полегшення симптомів менопаузи. Окрім методів лікування, менопауза часто стикається зі стигматизацією, що пов'язано з культурними табу та суспільними очікуваннями, які заважають відкритим обговоренням. Багато жінок відчувають ізоляцію або сором через свої симптоми, що призводить до затримок у зверненні за допомогою або прийнятті ефективних методів лікування. Ця стигма підкреслює важливість освіти та відкритого діалогу для розширення можливостей жінок і нормалізації розмов про менопаузу. З позитивного боку, досягнення науки та медицини революціонізують підходи до контролю менопаузи. Персоналізована медицина, зумовлена розвитком геноміки, допомагає адаптувати лікування до індивідуальних потреб. Наприклад, генетичне тестування може визначити жінок з вищим ризиком розвитку таких захворювань, як рак молочної залози, що сприяє прийняттю більш обґрунтованих рішень щодо гормональної терапії. Нові методи лікування також з'являються, даючи надію жінкам, які не можуть використовувати гормони. Антагоністи нейрокінін-3 рецепторів, такі як фезолінетант, привертають увагу завдяки своїй здатності зменшувати припливи без використання естрогену. Аналогічно розробляються негормональні альтернативи вагінального естрогену для лікування урогенітального синдрому менопаузи, УГСМ, які допомагають полегшити симптоми, такі як сухість піхви та дискомфорт під час статевих контактів. Зміни способу життя – ще одна важлива сфера уваги. Дослідження продовжують підтверджувати роль харчування, фізичних вправ та управління стресом у зменшенні симптомів менопаузи та підтримці довгострокового здоров'я. Наприклад, регулярні вправи з навантаженням допомагають підтримувати щільність кісткової тканини, знижуючи ризик остеопорозу. Новітні технології, включаючи портативні пристрої та мобільні додатки, полегшують жінкам відстеження симптомів і отримання персоналізованих рекомендацій, створюючи міст між наукою та повсякденним життям. Менопауза також є критичним вікном можливостей для профілактики хронічних захворювань. Зі зниженням рівня естрогену у жінок підвищується ризик остеопорозу, серцево-судинних захворювань та когнітивного зниження. Превентивні заходи, такі як моніторинг щільності кісткової тканини, оцінка серцево-судинного стану та стратегії підтримки когнітивного здоров'я можуть зменшити ці ризики та забезпечити кращі довгострокові результати. Менопауза – це не кінець, а нова глава в житті жінки. Наука постійно розвивається, і ми дізнаємося, як краще і з більшою турботою управляти викликами цього періоду. Чи то за допомогою менопаузальної гормональної терапії, МГТ, негормональних альтернатив чи змін способу життя, жінки зараз мають більше варіантів, ніж будь-коли раніше. Але щоб отримати справжню користь, важливо бути поінформованими та тісно співпрацювати з медичними фахівцями, щоб знайти індивідуальний підхід, який відповідатиме вашим потребам. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні для обговорення цієї важливої теми. Разом, використовуючи найсвіжіші знання та порушуючи мовчання навколо менопаузи, ми можемо зробити цей перехід не лише керованим, а й надихаючим. Я сподіваюся, що ця інформація надихне вас взяти відповідальність за своє здоров'я та благополуччя. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть «Подобається» та залиште свій коментар. Слідкуйте за оновленнями для подальших обговорень тем жіночого здоров'я та гармонійного життя.